Доброго ранку, друзі. Знову повертаємося до вас. Сьогодні, як ми говорили, відзначається День працівників підрозділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків в Україні. З цього приводу в нас в гостях сьогодні Роман Тягур, начальник управління протидії наркозлочинності головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Доброго ранку. Доброго ранку. По-перше, вітаємо вас з професійним святом і дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякую вам. Ну і давайте одразу перейдемо до справ, до запитань. Розкажіть, будь ласка, про роботу управління вашого і основні напрямки його роботи. Значить, управління протидії наркозлочинності на території області займається виключно резонансними справами, гучними справами, тобто виявленням, вилученням особливо великих розмірів наркотиків, значить, документування організованих злочинних груп, припинення знешкодження нарколабораторії, значить, припинення контрабандного постачання наркотиків за кордон, так і на територію України. Угу. Управління протидії наркозлочинності чи єдиний орган в поліції, який займається боротьбою з наркотиками? Ну, фактично єдиний, але який відповідає за роботу, за організацію роботи в області. Але є територіальні підрозділи, такі як підрозділи карного розшуку, управління карного розшуку, управління внутрішньої безпеки, управління Служби безпеки України, які кожен по своєму напрямку документують. Щодо поширення наркотиків, якщо не брати цифри, якщо не брати статистику, то просто чи можна сказати, що поширені або не поширені взагалі наркотики на Закарпатті? Ну, я би сказав, що поширені. Вони поширені, всі документуються, всі виявляються. А скажіть, будь ласка, часом трапляється так, наприклад, спочатку затримують особу, а потім вже відпускають. Чому так відбувається і взагалі чия при це проблема? При затриманні саме мається на увазі. І взагалі чия це проблема? І яка процедура оформлення тих людей, яких, от, наприклад, спіймали з наркотиками при поверхневих перевірках, при різних спецопераціях? Як ведеться документування злочину? Ну, давайте спочатку я на ваше питання відповім. Значить, поліція затримує, документує, затримує і направляє справи в суд. Поліція не приймає рішення по тим чи іншим особам вже кінцеве рішення в суді. Поліція документує, затримує особу. Якщо ми беремо СБУ, то документує, затримує, направляє справу в суд. А вже приймає рішення виключно там уже суд. Ага, тобто ваше діло – це затримати далі, виявлення, далі вже документування і затримання особи. А якщо будемо говорити про резонансні випадки, які сталися на Закарпатті, я прошу наших режисерів показати, а ви, пан Роман, покоментуєте нам, коли це було, що це було і де це було. Саме зараз бачимо на телеекрані, наскільки розумію, ціла наркоплантація була виявлена, коли це і в якому році? Це було наркоплантація, виявлена в ході проведення операції МАК працівниками Мукачівського районного відділення поліції спільно з нами. Мукачівський район, село Вінкове. Так. Шукали МАКа, знайшли зовсім не МАК. В операцію МАК входить виявлення та знешкодження снотворного МАКу та конопель. Це, наскільки розуміємо, саме ці плантації, де і вирощувалися. Так, це вже наступна ситуація. Ця ситуація була, ми спільно з департаментом нашим протидії наркозлочинності з колегами документували організовану злочинну групу, яка протягом певного періоду займалася поставками опія на територію України із-за кордону. Значить, в ході реалізації був затриманий учасник групи, який зараз знаходиться у місцях позбавлення волі міста Львова. Інші учасники групи, там, наскільки мені відомо, вже пройшли процедуру через суд. Хтось отримав і домашній арешт. Хтось іще, по комусь ще слідчі дії проводяться, не закінчені. Ми знаємо, що серйозна така спецоперація. Військова прокуратура Західного регіону була підключена, була масштабна. Також мене цікавить щодо неповнолітніх. Чи фіксувалися взагалі випадки зберігання, вживання наркотиків за період вашої роботи? Наскільки це поширене і наскільки це пагубне взагалі явище на Закарпатті? Ну, за цей рік спостерігалися та були задокументовані патрульною поліцією. В місті Ужгороді
було таких 6 фактів, де зупиняли неповнолітніх і там, ну, на присобі, там, на карманах виявляли там невелику кількість наркотичних засобів, там марихуани або психотропний метамфетамін. А кого більше, молоді чи старших все-таки фіксуєте? По-різному. По-різному. Як молодь, по-різному так. В різних районах Закарпаття чи як по-різному і в нашому районі? Ну, якщо ми говоримо про вік там, да, споживачів, так, там, збувачів, то плюс-мінус там 18 років і 45. Так. Така статистика. Розкажіть, будь ласка, щодо наркотиків, то коли, нас, коли адміністративна відповідальність, коли кримінальна за них вже йде? Ну, адміністративна кримінальна відповідальність передбачена МОЗом України, тобто там є таблиця, де може кожен глядач зайти в Вікіпедію і побачити. А, ну, якщо конкретно, я можу сказати там, по марихуані, по метамфетаміну, вас цікавить, з якої ваги настає кримінальна? Так, саме це має. Ну, марихуана – це 5 грам. Марихуани, це вже не стає, якщо за зберігання ми говоримо. Якщо ми говоримо про збут, то там не йдеться про кількість, тому що на збут кількість не треба. От саме говорили ми про неповнолітніх. Чи ведеться в школах по Закарпаттю, в університетах, профтех, училищах якась превентивна робота, зокрема від вашого управління, від поліції загалом? Чи розмовляють зі школярами, що цим не потрібно займатися, що з цим потрібно боротися? Так, постійно ведеться робота, як нашим управлінням, так і управлінням первинної діяльності області, по школам, по ліцеям, де постійно ведеться роз'яснювальна робота щодо, так скажемо, шкідливості вживання наркотиків, до чого воно приводить і так далі. Ну, а де найбільше злочинів у сфері обігу наркотичних речовин документується по області? Якщо так, брати наш край. І з чим, це замовлено? Наприклад, в Ужгороді більше, Мукачеві менше чи навпаки? Ну, я би сказав, у великих місцях. Це Ужгород, Мукачево, це є студентські місця, це є місця, де є багато розважальних закладів. Ну, і це зато така велика кількість і вилучень там іде, постійно проходить, да, спостерігається, що постійно бачите на сайтах, що і патрульна поліція затримує майже через кожну добу. І ми документуємо по збутам. Тобто, оці місця. Ужгород, Мукачево, ну, Хуст, я би ще сказав. Такі три великі місця. Також мене цікавить от, спецоперація МАК, на ній ми зупинялися, про неї ми говорили. Скільки разів вона проводиться, з яким терміном в Україні загалом, і чи є ще від вашого управління, від поліції загалом, то якісь подібні заходи? Аби звузити коло тих, хто вживає наркотики, тих, хто їх розповсюджує, виявлення? Значить, операція МАК проводилася в цьому році з 25 травня по 28 вересня. Значить, в ході операції МАК було, ну, ви вже самі показували, там було ще декілька гучних справ, там і по Розівці ми вилучали велику кількість марихуани, 60 кілограм, і наркоплантації вилучалися великі. Ну, а ще все-таки сьогодні день працівників у боротьбі з наркозлочинністю. От, щоб ви, якби ви звернулися до своїх колег, ваші побажання і взагалі? Дякую за таку можливість. Шановні колеги, шановні працівники органів внутрішніх справ, пенсіонери, працівники поліції, всі, хто працював у цій службі, звертаючись до вас, хочу побажати міцного здоров'я, затишку в родинах, щоб, як то кажуть, 25-та річниця, всі згадали, хто працював, хто працює. Всім доброго успіху. І в мене ще наостанок одне запитання виникло, пригадалося мені, от є місячник добровільної здачі зброї. Знаємо, що коли особи здають зброю, чи є щось подібне в наркотиках. Чи можливо хтось, якщо сприяє там розкриттю злочину, пов'язаному з наркотиками, чи є ось таке в кримінальних справах? Ну, було таке, що ми проводили недавно, проводили оперативну закупівлю, так, і особа була власником зброї. Рушницю він тримав не в сейфі, а рушницю він тримав на другому адресі, де фактично проживав. А вона, тобто, у нас співпраці є. Були на місце викликані працівники дозвільної системи, які вже по закону оформлені і вилучили гвинтівку.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, сьогодні в нас в гостях був Роман Тягур, начальник управління протидії наркозлочинності головного управління Національної поліції Закарпаття. Говорили сьогодні про резонансні розкриття злочинів, пов'язаних з наркотиками, наркообіг на Закарпатті, і про свято День працівників підрозділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Нагадую про те, що нашу розмову ви можете знайти на нашому YouTube-каналі телекомпанія М-Студіо. Прощаємося з нашим гостем, але не прощаємося із вами.